Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням. На металургійному заводі «Сталіно» пущено новий 150-тонний «Мартен». Робітники заводу зустрічають вибори до Верховної Ради України з успішним освоєнням нового «Мартена». З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.